Продукція з алюмінію увійде до наступного пакета санкцій Європейського союзу проти Росії, про це повідомляє видання Палітико. Зазначається, що цим кроком Європейський Союз прагне ведення обмежень стосовно російської енергетики, оскільки процес виробництва алюмінію вимагає значних обсягів електроенергії, а витрати на енергоносії становлять до 80% вартості продукції. З інформацією торгової організації ЮРАПНЛЯМІНМ, попередні раунди санкцій не суттєво вплинули на близько 85% російського експорту алюмінію до ЄС дипломати зазначають, що країни ЄС розпочнуть обговорення додаткових елементів, які в цілому можуть стати пропозицією до повної заборони. Очікується, що пакет санкцій буде узгоджено до дворіччя від повномасштабного вторгнення так званої Росії в Україну, що наступить наступного місяця. Європейські дипломати висловлюють сподівання, що пакет буде готовий до другої річниці війни. Однак вони визнають, що головною трудністю є обмежена кількість товарів, які ще не підпадають під санкції, оскільки багато з них вже зазнали обмежень, інші, наприклад, ядерна енергетика або зріджений газ, є недосяжними. Угорщина виступає проти санкцій щодо російської ядерної енергетики, в той час як країни, такі як Німеччина, не підтримують санкції проти російського скрапленого газу.